Ким ти хочеш бути, коли подорослішаєш? Автомеханіком? Перукарем? Чи, може, лікарем? Я врятую тебе, Пікачу. Розряд? Тресся, щось пішло шкариберть. Ти занапастиш усіх своїх пацієнтів. Лікарко Венздей, ночуватиметесь в мене. Лікарка Венздей? Гаразд. Що там відбувається? Хто наступний? Дякую, Річу. Ідеальний сендвіч. А, то був джем. Фух, ось і ваше солодке лікування. Дякую. Ви найкращий лікар. Не хворійте. Лікарко, допоможи. Що? В мене болить зуб. Гаразд, це серйозно. Ходімо в кабінет. Ось. Приклади це до зубів. Дзузьки. Чому це? А, звісно ж. Його ж треба спочатку запалити. Тримай. Тобі відразу стане легше. Хай допоможе мені Playtime. Так, вдалося. Жоден зуб більше не болить. Але ж я залишився без здорових зубів. Що ж, такий вже побічний ефект. З тебе 31 тисяча за лікування. У мене немає таких грошей. Гаразд, тоді доведеться все відпрацювати. Будеш моїм помічником. Аго, тут черга. Стій, я прийшла першою. Я тут стовпичу 2 години. Стули пельку. О-оу. Бувай, унітазе. Фух. То що там? Лікарко, я геть знесилений. Навіть молот не годен підняти. Першу вправимо спину. А тепер молот. Дуже цікаво. Справа не в молоті. Перевіримо пульс. Є ідея. Треба зарядити тори енергією. Розряд? Нічого не змінюється. Може, він несправний? Лікарко, чи все гаразд з вами? Працює. Ну, ми збільшимо потужність. Ха, лоскітно. Здається, допомогло. Ні, мені зле. Звісно ж. Електричний стілець. Готово, лікарко. Чудово. Запускаю. У, легенький електромасаж. Це ж приємно. А тепер на максимум. Що, власне, відбувається? Мені вже значно краще. Дякую. А! Моя черга. О, добрий день, лікарко. В мене проблема. Я нічогісінько не бачу. Котяча сліпота. Я ось де. О, лікарко. Річ у тому, що я осліп від яскравих променів моєї слави. Ходімо зі мною. Сідайте. Ну, перевіримо ваш зір. Отже, що це? Це кішка. Гарна кішечка. Ні, спробуйте в окулярах. Ова! Отже, що це? Я не бачу. О, друзі, будь ласка, напишіть у коментарях, на що вказує лікарка Венздей. Я нічого не бачу. Тут все зрозуміло. Хвилинку. Це ж кіт! Хороший котик. Вампір, зомбі, черепашки-ніндзя. Ага, зомбі ідеально підійде. Привіт. Перепрошую. Ось, тримайте. Ова, я б розрів. Дякую, лікарко. Бла-бла-бла.
Я не кажу бла-бла-бла. Апчхм! Світло. Я тебе не викликала. О, лікарко Венздей. Отоланило. Апч! Я захворів. Апч! В мене нежить. Апч! Я не відчуваю запаху крові. Так, боброва слина. Ось ваші ліки. Ні, це ж гидота. Гаразд. Ідеальний варіант. Це тобі. Випий пігулку. Ходімо. Ось твої ліки, вампіре. Кусай сміливіше. Гаразд. Дякую, лікарко. Мені значно краще. Кров. Одну хвилинку. Їж. Медична карта Венздей. То ти Венздей? Так. Ні, це я Венздей. Бачиш? Чи ти бачиш мої сімейні світлини? Це я Венздей. Ну, ми зробимо тест крові. Молекули Венздей Адамс? А в мене відбиток пальця Венздей. Рішення лише одне. Дуель. А це ще хто така? Друзі, якщо ви хочете побачити ще більше Венздей Адамс, то хочеш ставте вподобайку цьому відео. Камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3. Стривай, Хагі. Хто з нас Венздей? Ви обидві. Ні, не треба. Будь ласочка. Удвох значно веселіше. Ходімо, дитинко. Лікарка Венздей тебе огляне. О, то гаразд, проходьте. Ми продовжимо трохи згодом, Хагі. У моєї доньки сильний кашель та температура. Їй зле. Дай мені градусник. Не хочу йти в коледж. Можна вдати, що я захворіла. Я знаю про твій секрет. Гаразд. Дихайте. Що з нею, лікарко? Чи ви допоможете? Ага. То що, буде якась надія є? Зараз поглянемо. Скажіть, лікарко, чи вона житиме? Неодмінно. О, лікарко, допоможіть, хочеш. Маю найкращі ліки. Ні, це для ампутації. Теж не підходить. Що вона там робить? Отак. Треба зробити маленький укольчик. А, мені вже значно краще. Я одужала. Я піду в коледж. Бувай, мамо. Дякую, лікарко. Хагі, готуйся. Оу. Що? Лікарко, допоможіть. Що ще трапилось? В мене проблеми з рукою. Що з нею? Рука! Вона не діє! Та показуй вже, не зволікай. Ходімо, мізинчику. Наш час настав. Аго, куди без черги? Лікарко! Гаразд, я зачекаю. Ага, невдаха. Пройшов першим на хабо. Ага. Вибачте, лікарко. Маю ідею. А це обов'язково? Отак. Буде весело. Ні-ні, будь ласка, не треба. Ані руш. Отримуй. Браво, людино павуку. А гіпс напрочуд зручна штука. Мій бідолашний животик. Хочеш на огляд. Отак. Розтули рота. Цілісіньку пачку. Все одно болить. То що там ще? Що це застрягло? Собака? Серйозно, Либонь? Все одно болить.
Ну, ми зробимо УЗД. Це ж магнітофон. О, моя улюблена пісня. Зробимо гучніше. Аго, в лікарку. Вдійте що-небудь. Дякую, лікарко. Привіт, лікарко Венздей. Фу, засилля рожевого. Страшенний несмак. Що це таке? Моя перша хвороба, а я маю непоганий вигляд на рентгені. О, в тебе перелам руки. Ну, ми тебе вилікуємо. А, ні, це не тобі. О, дякую, Річчю. Річчю, допоможи мені. Отак, твоя рука просто як новісінька. Оу, стій, Річчю. А можеш мені перефарбувати нігці? В рожевий. Гаразд. Дякую, тихіше, Річчю. Що? О, Річчю, рожевий тобі зовсім не личить. Ауч! Можна обережніше. Ауч! Та годі вже! Дивись, куди сунешся, синій. Що тут у нас? Ауч! Моя нога! Гаразд, ну ми поглянемо. Репарус отоларингарус. То й що? О-оу! Не воно. Змініціус тоталіус. Трястя. Нога не змінилася. Поверни, як було. Ще раз. Ова, вдалося. Дякую, лікарко. Я пішла собі. О, ні, зачекай. Там дещо зайве. Я хутенько відріжу. А-а-а! Що? Нікого немає. Мій робочий день уже завершився. Можна і перепочити. Венздей, то є найкращий кіношедевр. Ні, зміна афіші. Тепер у тренді Барбі. Що? Барбі? А як щодо Венздей? Венздей. Що? Так-так, моя дівчинка. Замість Венздей голова Барбі. Це. Привіт, Барбі. Привіт, Кене. Ну ж бо, Барбі, ходімо на вечірку. Ага, так. Копалася. А чому це всі розбігаються? Мені потрібна лише Барбі. Що сталося? Барбі? Що? О, ні. Барбі зникла. Хвилинку, бракує драми. О, ні. Барбі, такий смуток. О, мій болю. Моя Барбі. Трястя, технічна проблема. Мить цю виправлю. Ось так уже краще. Фух, дякую. То це твоя камера. Серйозно, Либонь? Ні. Ова, яка панянка. Мені не подобається це місце. Познайомимося трохи ближче. Рука окремо від тіла. Допоможіть. Що? А, Річ, ти вже й осьо. Хороша робота, воно в камері. Надягай кайдани, Барбі. А можна мені рожеві? Гаразд, бажання клієнта – то є закон. Рожеві кайдани значно краще пасуватимуть до мого вбрання. Дякую. Мені подобається. Дуже стильно. О, Леле. Вона зникла. Хвилинку. Вона зникла. Потрібна допомога, Кене. Що сталося? Барбі зникла.
Це ж трагедія для мого серця і душі. Не приймайся так. Треба порозвішувати оголошення про зникнення Барбі. Гаразд. До роботи. Гарне місце. Що? Вибач, павуку. Кенні, це твоє оголошення про зникнення Барбі? У такої. Вибач. Що? Оце халепа. О, друзі, будь ласка, допоможіть нам. Хоч ж пишіть у коментарях, зникла Барбі. І ми разом знайдемо її. На Кена жодної надії немає. Яке ж знаряддя тортури вибрати сьогодні? Ось, спис мого двоюрідного дядька. О, маленько. Ова, без рук. Так, ауч. Отакої, Хаггі. Вибач. Хаггі завжди страждає. Чи все гаразд, Хаггі? Я знаю. Міцелярна вода. О, ні. Змиємо макіяж. Ні-ні-ні. Це вже надто жорстоко. Будь ласочка, благаю. Барбі, я чув її зойк. Ну, ми поглянемо там, у коробках. О, ця коробка саме для мене. А це що таке? Хто вам дозволив порпатися в моєму будинку? Вибачте, чи ви не бачили Барбі? Ні, ідіть геть. О, мені зле. Треба ще більше сліз. У мене виникла ідея. Ми платимо $100, якщо скажеш, де Барбі. Одну хвилинку. Отак, зараз ми її знайдемо. Що? Привіт. Привіт, Кене. Привіт, Барбі. Привіт, коханий. Чи ти впізнаєш мене? Поглянь, там Супермен. Де? Це моя сукня. Віддай негайно. Так, одну хвилинку. І більше не бери без дозволу. Фух, тепер доведеться випрати. Час випиляти свою втечу. О, мій іготь. Рука. Що? У тебе така гарна форма нігтів. Річ. Річ. Річ! Фух, нарешті ти... Річ? Що вона з тобою вчинила? Отакої. Моє павукове чуття підказує мені, що... Що я голодний. Ну, ми сядемо перекусимо. Я накрию нам пікнік. Отак. Все готово. О, моє вбрання не для пікніка. Ось так краще підходить. Аж ось і чай. Це тобі, пригощайся. Так смачно. Пий, поки чай не вихолонув. Ага. Подобається? Це фруктовий. Все, я допив. Ходімо. Зачекай. Що? Ще є торт. Ням-ням. Свята мухо. Знайди 10 відмінностей. Гаразд, я знаю, що з цим діяти. Ова, ось воно. Агов, друзі, хочете дізнатися, що знаходиться в цій коробці? Тоді поставте цьому відео 50 тисяч вподобайок. Ось він, мій шлях до волі. Тільки вперед. Гаразд, тут згорну. Святі ролики, я вже була тут. Ось воно, моя таємна зброя. Отак, ось і вихід, нарешті.
Що, Барбі? Ти, не волай так. Зрозуміла. Я сама зачиню. Все, заспокойся. То ти досі голодний? Ось, тримай яблучко. Дякую, друже. Обожнюю яблука. Тільки не пластикові. А що не так? Воно таке гарнюще. Що? Барбі, я біжу до тебе. Знову доводиться працювати над ще серце. О, все, Соніку, попрощайся зі своїми голками. Я так не вважаю, гусаню. Панянка в біді. О, а ти ще хто такий? Я Кен, і я звільню тебе. Посунься, я розберуся. Що? Дивакуватий хлопець. Він із якого ролика взагалі? Чудово. Привіт, друзі. Як все маєте? Привіт, павучку. Сам як? Я розшукую Барбі. Чи ти її бачив? А, так, знаю. Зараз покажу. Я тут розберуся самотужки. Ідіть собі. Ну, я зберу тебе, красунчику. Дай ну 5. О, вибач. В інший бік. Ось ти просто як новісінький. Дякую тобі. Я знаю, де Барбі. Не заважай, павучку. О, молоте. Привіт. Ось де Барбі. В будинку Венздей. Ходімо. Бувай, Кене. Що? Нічого, коханий. А, будь ласка, не треба. А це ще що таке? Фу, прилипло. Людина-павук. Ова, ти крутезний. І я теж. Ми разом прийшли рятувати Барбі. Я вам співчуваю. Ха, я теж так можу. Трястя. Що? Поверни мою руку. Вибач, бро. Це ненавмисно. Ауч, ти викрутив мені пластик. Ти рятуй Барбі, а я займуся Венздей. Це було потужно. Привіт, Кене. Ова! Я знаю, що мені вдіяти. Бувай, павуку. Річі, ти все зіпсував. Я хотів допомогти. Я миттю. Відчиню ці грати. Ні-ні, там ключі, он де, на столі. Зараз я все зроблю. Чомусь не працює. Кене, візьми ключі на столі. Може, несправна пилка? Треба вибити грати геть. Зрозуміло. Ось, тримай ключі. Дякую, Барбі. Я так і думав, що вони потрібні. О, Кене, ти врятував мене. Дякую. Я кохаю тебе, Барбі. А я тебе. Фух, оце так день. А я так і не поїв. А ти чому доєднався, Хаггі? Привіт, друзі. А як щодо Барбі? Де моя винагорода? Що? Ось я знайшов Барбі. Плати мені гроші, аго. Там диво жінка. Де? Знову обдурили, хай йому грець. Доброго ранку. Час для прем'єри. Ходімо, Кене. Барбі, можна автограф? Ми твої фанати. Дякую, друзі. Я теж можу щось підписати. Та кому ти потрібен, Кене? Ми фанати Барбі. То й гаразд. Ова, обожнюю кіно. Фух, ледве встигла. Ці фанати. Привіт, Кене. Я так хочу переглянути цей фільм. Привіт, Барбі. Привіт, Кене. Привіт, Кене. А можна? Вибач. Зузьки, вдягни ось цю сукню на побачення, Барбі. Вона тобі дуже личить.
А так, і дякую, Барбі. О, жах просто. Мої блакитні туфлі не пасуються до рожевої сукні. Шкода. Що ж вдіяти? О, маю ідею. Мої туфлі пасуються до твоєї сукні, Барбі. Ти підеш на побачення замість мене. Бувай, Барбі. Бувай, Барбі. Здається, я дещо пропустила, але що саме? О, ні. Моє взуття не пасує до мого одягу. Привіт, Кене. Привіт, Кене. У мене немає відповідного взуття, щоб піти на побачення з Барбі. Жах та й годі. Зачекай, я дещо змитикував. Що це таке? Ідеальне взуття для побачення. Чудово, Кене. Де ж ти, Кене? Я чекаю на тебе. Привіт, Барбі. Це тобі. Дякую, Кене. Не пощастило. Ова, шафка відчиняється. Знову відчиняється. Оце дива. Ви тільки погляньте. Ало, чому ж не відчиняється? Несправне щось. Привіт, Кене. Ова, ти помітив? Дверцята шафки по-справжньому відчиняються. Чудово, чи не так? Ти зіпсувала мою Барбі. Що в тебе з обличчям? А що з ним не те? Всеньке обличчя Барбі помальоване. Тепер доведеться змити всю фарбу. Знаєш, Барбі, я хотів... А куди поділася Барбі? Барбі! О, Барбі, що з тобою трапилося? Я знаю, як тобі допомогти. Ну, ми повернемо тобі твоє обличчя. Потерпи, Барбі. Я знову тебе нафарбую. Отак, готово. О, ось ти де, Барбі. А я тебе скрізь шукаю. Ходімо. Ласкаво прошу до мого будинку, Кене. Як тут гарно. Я тобі все покажу. Ось це мої сукні. У мене купа мештів. Чи подобаються? Ні. О, а що тут? Кене? Привіт, красеню. Так, це мій туалетний столик. Тут чимало прикрас. Аж ось ще я тобі покажу. Кене, що це ти робиш? Як тобі цей стиль? Годі, Кене. Так, Барбі, а вже ж. Ходімо, я покажу тобі моє улюблене місце в будинку. Моя коробка. Вона така зручна. Можна? О, дякую. Що? Сфотографуєш мене? Покажи. Чудово. Привіт, Барбі. Вип'ємо чаю. Так, залюбки. Барбі, ти загубила сережку. Так? А вже ж. Де ж вона? Ще чаю, Кене? Ні, дякую, Барбі. Може, хочеш мілкшейк? О, так, мій улюблений коктейль. Дякую, Барбі. Де ж моя сережка? О, ось вона, знайшлася. Що? Барбі так і цілується? Барбі? Хочеш покататися на роликах? Він кличе її покататися на роликах. Яка підступна зрада. Барбі, ходімо кататися на роликах з Кеном. Самі йдіть, куди захочете. Гаразд. Привіт, Кене. Аго, Барбі, котись до мене. Я ось де постою. Зараз я тобі допоможу. Давай на мені руку. І їдьмо. О, Кене, ти такий дбайливий. Сфотографуй мене, будь ласка. Залюбки. Вдається? Покажи, хочеш. Кене, а де я? Це все твої селфі. Поглянь, як я вмію. О-оу. Кене! Я розгубив свою форму. Привіт, гарна парочко. Для вас пончики. О, дякую. Ось твій шматочок, Кене. А ось твій, Барбі. Кене, ненавиджу тебе. Годі лити сльози, Барбі. Час опанувати себе. Я починаю нове життя без Кена. О, ні, це ж складніше за те, як я уявляла. Ходімо в кіно, Барбі. О, це ж Барбі. О, це вони. Мені час. О, фанати. Обожнюю фанатів. Кому автограф? Та кому ти потрібен взагалі?
Ні? То й гаразд. Барбі, ти така гарненька. Так, Кене, дякую. А де ж моя найкраща подруга Барбі? О, ні. А що, як вона розбита так само, як її серце? Барбі, я кохаю тебе. Барбі, ти моя доля. То й гаразд. Барбі, що трапилося з твоїм волоссям? Барбі, аго, вибач мені. Я більше не гуляю з Кеном. Це була прикра помилка. Ну, ми помиримося на мізинчиках. Гаразд, ми знову найкращі подружки. Привіт, Барбі. Може, вип'ємо чаю? А вже ж, Кене. Ось, тримай свій чай. Барбі, що з вами коїться? То й гаразд. Годі з вас, Барбі. Тепер я хочу погратися з мамі Лонглегс. Ось ваше маля. Любий, поглянь на нашу дівчинку. Хоч на хвилину залиш свої експерименти. Що? О, ні, наша дитина. Гей, що з нею? Це руки? Ауч! Я візьму тільки це. Або ось це. Мені тільки каву, будь ласка. Дякую. Ось ваш чек. Що? Чому так багато? А хто взяв усі ці солодощі? Всі питання до вашої дитини. Що? Не забудьте вашу каву.